Машина швидкої допомоги мчала на виклик в бік мікрорайону «Дружба». В момент, коли минала перехрестя вулиці Замкової та вулиці Руської на червоне світло, зіткнулася із «Мерседесом», який, за словами правоохоронців, не надав переваги у русі. Внаслідок ДТП п'ятеро потерпілих – два водії, лікар та фельдшери швидкої допомоги. Травми різного ступеня важкості, ну і відповідно у кожного постраждалого різні травми. Має місце травма шийного відділу хребта, травма кісток тазу, грудної клітки, черепно-мозкові травми. Всі госпіталізовані, зараз проходять лікування. До місця ДТП очевидці викликали ще одну карету швидкої допомоги та поліцію, а патрульні – слідчо-оперативну групу та рятувальників. За попередніми даними, водії обох автомобілів були тверезими. В інтернеті не вщухають дискусії з приводу того, чи їхала медична машина із вімкненою сиреною, адже це не зрозуміло з відео із камер спостереження. Деталі справи з'ясовує слідство. За фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження слідчими, значить, за статтею 286 частиною 1 Кримінального кодексу України. Говорити про вину чи невину когось з водіїв, власне, ще зарано, оскільки тільки в даному випадку експертиза зможе довести, хто з водіїв в даному випадку був неправий, хто порушив правила дорожнього руху, оскільки їхні свідчення, також свідчення очевидців цієї аварії розбігаються. Зазначимо, що близько року тому сталася схожа аварія за участі спецмашини та таксі.